старе місто, заповідна територія. Всі дозвільні документи, можливо, забудовника були видані свого часу правильно там, ну як правильно, ну, без порушень, можливо, тому що немає доведено, що була порушена процедура. Він хоче будуватися. Я, наприклад, як депутат подаю проєкт рішення, про тому що не будується, руйнується земельна ділянка. Я зацікавлений як представник громади, щоб ця земельна ділянка була забрана з оренди і було переглянуто, що там має бути. А тут з'являється документ за два дні до сесії, який говорить, що там є, виявляється незавершене будівництво. Інспекція наша, вона не має таких повноважень, коли фахівці компетентні для того, щоб провести власне таку майнову перевірку цього майна. Тобто надати, чи вона відповідає статусу того, що є виділений. Ну, ви такі повноваження маєте? Не маємо. Ніхто з виконавчого органу не має. Тому я кажу, розумієте, тут питання з багатьом невідоме. Перше. Людина отримала дозвіл на будівництво, якісь проводилися археологічні дослідження, ми цього не знаємо. Що вони там робили, ми не знаємо. І зараз, що ми будемо перевіряти? Можливо, треба робити якісь розкопки, там ще далі, так далі, дослідження, ці інструментальні дослідження. Пане Матвіє, де 3% взялись незалежного будівництва? Оце треба... На піста, де вони взялися? Ну це ж бред просто. Давайте люди, от реально не слова. Давайте реально говорити. Нема там 3%, там проценту немає, там нуль. Але там мінус навіть, я б сказав. Контроль може залучати незалежних експертів, то може якраз його зобов'язати, навіть тоді залучає. Тому в мене пропозиція. Давайте, правильно сказали, нам запропонували, щоб звернутися через управління архітектури до новоствореної інспекції Держархбудконтролю, які створені при Луцькій міській раді, щоб вони провели перевірку згідно виданого цього сертифікату на майно. Правильно? Я рахую, що неправильно. Наразі ми бачимо, що на даний, згідно договору між забудовником і Луцьким містобудом, да, це ж фірмою, і Волинськими старожитностями проведена археологія. І після неї ніяких будівельних робіт не проводилося. Це теж є факт, який зафіксований звітом про проведення археологічних робіт. Тому що роботи будь-які будівельні не могли проводитися до завершення археологічних досліджень. На даний момент археологічні дослідження просто призупинені, наскільки я знаю, тому що там якісь фінансові чи якісь речі сталися в сторони забудовника. Тобто до завершення, якщо роботи якісь проводилися будівельні, це є порушенням чинного законодавства, причому кримінальним порушенням.